Ісусу Христу, дорогі люди, хочу вам нагадати добру новину. Сьогодні дуже поганих новин ми бачимо, чуємо дуже багато. Добра новина в тому, що Бог любить тебе там, де ти є. Він настільки сильно полюбив нас, людей, що Він пішов на хрест і на хресті Він помер за кожного із нас, за тебе і мене, дорога людина, Христос проляв святу кров. На хресті за кожного із нас. Він віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Щоб ти і я не були в муках пеклі, а мали прощення, мали вічне життя. Христос не тільки помер, Він воскрес. Ми кажемо на великий день, воістину воскрес. Це дійсно, правда. Він є живий. Він сьогодні закликає людей. Що ви там записуєте? А сьогодні три свята. Святе письмо, молиться Богу. Бог чує вас, Бог дає відповідь, коли людина звертається до нього. Я також закликаю кожного з вас молитися за наші Збройні Сили України, за наше місто. Благайте і молиться, щоб Господь допоміг зупинити це зло, яке прийшло на нашу землю. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови міста Львів, благослови, Господь, кожного з нас. Захисти, помилуй, спаси. Дякуємо тобі за те, що ти чуєш наші молитви і відповідаєш. Благослови нашу країну, благослови Збройні Сили України, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я, Бог береже вас, там, де ви є.